Ранковий кавер на 9 каналі залучає нових резидентів. Ними можуть стати будь-які виконавці, вокалісти чи музиканти, які готові співати і грати просто неба в якій-небудь цікавій місцині Дніпра. Зйомки відбуваються зазвичай вдосвіта. Сонячна активність неабияк заважає процесу. Тобто учасникам доведеться рано прокидатися і розминати голосові зв'язки. Втім, досі ніхто з них на проблеми із вокалом не скаржився. Під час зйомок ми не використовуємо підсилювачі, окрім звичайного мікрофона петлички, щоб не заважати людям, які ще відпочивають. Репертуарні обмеження не дуже суворі. Текст пісні не повинен бути надто брутальним і використовувати лайливі слова. Ранковий кавер виходить в ефірі 9 каналу кожного буднього ранку. Це теж має вплинути на вибір композиції. Краще вибирати бадьорі або ліричні, які допоможуть прокинутися і налаштуватися на зустріч нового дня. Якщо ви готові співати для глядачів 9 каналу, телефонуйте в редакцію 067-1000-699 або залишайте повідомлення на нашій сторінці у Facebook. Зйомки завжди привертають увагу випадкових перехожих, тож до цього теж треба бути готовими. Доброго ранку, Дніпро! І ми починаємо!